Вітаю на Суспільному. У Хмельницькому затверджена програма співфінансування робіт з ремонту багатоквартирних житлових будинків. Як зробити житло комфортнішим та економити на комунальних платежах? Як отримати фінансову допомогу з міського бюджету і інших джерел на проведення заходів з підвищення енергоефективності житла? Така тема дня. Мене звати Алла Самойленко. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Наша колега Валерія Ковальчук з'ясовувала умови, за яких можна отримати допомогу фінансову, і дізнавалася, як це зробили співвласники однієї з хмельницьких багатоповерхівок. Давайте подивимося сюжет і потім продовжимо розмову. Будинку за адресою проспект Миру 93 вже понад 30 років. Перед тим, як робити ремонт у будинку, мешканці вступили в програму енергоефективності з утеплення багатоповерхівки, розповідає управляюча будинком проспект Миру 93 Раїса Покало. Першим етапом була заміна вікон в під'їздах на пластикові. Це теж є енергозберігаючий такий момент. Потім ми провернули велику роботу з співвласниками для того, щоб провести роботу утеплення. Жінка згадує, що найважче було проводити роботу із співмешканцями будинку, аби зібрати необхідну суму коштів. Люди не вірили в те, що можна здійснити таку глобальну роботу. Прийшлося переконувати, і були представники управління житлово-комунального господарства, які пояснювали, що це все-таки бувається капітальний ремонт будинку для їхнього будинку і для співвласників. Раїса Покало додає, переваги проведеного ремонту не забарилися. Ми зараз менше платимо за тепло в опалювальний період. У нас зараз комфортна температура в усіх квартирах нашого будинку. Раніше було так, південь був дуже жарко, ці кутові квартири були дуже холодно, а зараз навіть люди підходять до мене і дякують, кажуть, що вони вперше відчули тепло в квартирах. Про переваги каже й мешканець будинку Володимир Зуваєв. Восени, коли опалення ще немає, дощі йдуть і холодно, людей колись була сирість. Навіть робили додаткові стіни собі в воду. Зараз цього немає. Взимку, коли холодно на вулиці, будинку стало тепліше. Це вже не зважаючи від того, наскільки там рівень опалення є. Люди дуже швидко відчули всю користь від цього. Це небо і земля. Регіональний консультант державної програми Фонд енергоефективності України Юрій Лягутко говорить, аби стати учасником програми, необхідно зібрати пакет документів. На сайті Фонду енергоефективності є наведений перелік документів, необхідних для подачі заявки в програмі енергоефективності «Енергодім». Основними є проведення енергетичного аудиту з виготовленням енергетичного сертифікату будинку та витяг з протоколу загальних зборів, на яких мешканці затвердять заходи з енергоефективності. Мешканці будинків, яким по 50-60 років, фінансово не зможуть оплатити ремонти своїх будинків. Для цього міською владою і були запущені програми співфінансування та енергодім, розповідає начальник управління ЖКГ Хмельницької міської ради Василь Новачок. Для найстарших будинків, будинків понад 50 років, відшкодування становитиме 80% з міського бюджету, 20% з бюджету мешканців. Пропонуємо людям утеплювати будинки по програмі «Енергодім», яка частково буде співфінансуватися з державного бюджету. Василь Новачок радить найперше мешканцям визначитися, які саме ремонтні роботи потрібно робити у їхньому будинку. Потім знайти підрядну організацію, чи то управляючої компанії, чи то в управлінні ЖКГ, яке б порахувало їм, скільки цей ремонт може їм коштувати. А відтак порахували, скільки буде коштувати частка для будинку і частка кожної квартири. Коли люди чітко розуміють свою частку, вони можуть збиратися на збори і вже приймати рішення про те, чи робити і чи зможуть вони його оплатити. Після того, як 50% мешканців будинку погодяться на капітальний ремонт, пишуть лист на міського голову для того, щоб дозволив взяти участь у програмі співфінансування. Якщо цей лист буде адресований до 1 червня поточного року, то кошти на капітальний ремонт будуть обов'язково зарезервовані за цим будинком. І до кінця року ремонт буде здійснений. Пан Василь Новачок, начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради, у нас сьогодні у студії. Також разом з ним і Раїса Покало, управляюча
об'єднання співвласників багатоквартирного будинку проспект 93. Вітаю вас. Вітаю. Скайпом до нашої розмови долучиться Юрій Лягутко, регіональний консультант програми Фонд енергоефективності України у Хмельницькій області. Ми працюємо наживо. Якщо маєте запитання до наших спікерів, телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Пане Василю, програма затверджена і, напевно, виділені вже якісь кошти, передбачені. Які це кошти і скільки бажаючих скористалося вже щойно прийнятою, мають намір скористатися щойно прийнятою програмою співфінансування? Трішечки не так. Програма перезатверджена, якщо говорити про програму співфінансування. Існує вона у нас з 2017 року. За цей час понад 100 разів мешканці цією програмою скористувалися. Вони або замінювали вікна, або покрівлю ремонтували, або ж ремонтували системи водопостачання. Цього року ми заклали наразі на цю програму понад 6 мільйонів гривень. І переважна більшість цих коштів вже використана, роботи вже зроблені. Варто зазначити, що існують дві програми, вони трішечки різні. Перша – енергодім, за якою можна наразі утеплитися, утеплити будинки у місті і у державі. Згідно цієї програми, наразі перших 500 будинків може відшкодування з фонду отримати 70%, ще 10% відшкодовує міський бюджет. Інша програма співфінансування капітальних ремонтів, з якої ми забрали можливість утеплення, адже дуже великий відсоток падав відшкодування з міського бюджету, наприклад, до 80%. Зараз можна частково залишити ці кошти з державного, отож і внесені такі зміни. На програму співфінансування у нас понад 6,5 мільйонів гривень цього року. От ви сказали, що ця програма діє вже кілька років поспіль, її приймали, потім щось змінювали. Тобто це було пов'язано з тим, що ви удосконалювали. У цій редакції, прийнятій от буквально недавно, що нового, що там удосконалено? Отож, перше, що це ми забрали можливість утеплювати. Для того, щоб так утеплити будинок, зараз обов'язково треба створювати ОСБ. І це дуже вигідно і мешканцям, і це дуже вигідно міському бюджету. Друге, це ми обов'язково ввели акти обстеження за участі комісії з представників управляючих компаній України житлово-комунального господарства. Ми обстежуємо детально об'єкти перед тим, як робити капітальні ремонти. Адже доволі таки часто виникали ситуації, коли мешканці зверталися з тим, щоб зробити ремонт, збирали гроші, майже приступали до робіт, а потім з'ясовувалося, що там десь треба заварити дві дірки в трубі, і, по суті, труби ще можуть служити багато років, але люди вже були незадоволені тим, що їм не зробили оновлення. Ми дуже детально до цього ставимося і придивляємося. Деколи мешканці вважають, що треба робити ті чи інші роботи, і на це треба витратити дуже багато коштів, а насправді можливо і обійтися, грубо кажучи, малою кров'ю. Програма, яка була запроваджена в 2017 році, потім її затвердили ще в 2018 році, і ми дуже гарно попали з цією програмою, тому що нам відшкодувало місто 50% витрат наших, і фонд Держенергоефективності на матеріали нам відшкодували по матеріалам десь 44%. Ну, в загальній кількості нам лишилося для співвласників 29%. І це є результат від використання цієї програми. Це ви сказали в відсотковому значенні. Так. А якщо говорити про гроші, в абсолютному грошовому еквіваленті, скільки це? Нас так, якщо... Можете приблизно сказати? Приблизно. Двохкімнатна квартира, вона могла витратити кошти десь 6 900 7 200, а трьохкімнатна квартира 8 900 9 800, такі межі тисяч на одну квартиру.
Ми взяли кредит на 3 роки, і нам відшкодовує місто 15%. І фактично ми кредит використовуємо під 2,5%. Це дуже вигідно. Вигідно і є результат. Пане Василю, які є джерела? От є міський бюджет, про який ми поговорили, програма співфінансування, є теплі кредити, про що сказала пані Раїса, є енергодім, програма. Вони всі діють у нас у місті. Ну, насправді, зараз не так вигідно буде користуватися тією програмою, якою користувалася Раїса Макарівна, адже відсоток відшкодування буде менший, якщо скористуватися програмою «Енергодім», але невідкладно, тому що перших 500 будинків мають дуже пільгові можливості користування, то можна відшкодувати 80%. Таких відшкодувань не було ще ніколи, і треба рухатися, щоб цю можливість використати. По джерелах, то інших джерел немає. Є державний бюджет, є міський бюджет, і третє – це кошти самих мешканців-співвласників, які обов'язково в будь-якій програмі мають внести частину своїх коштів. Якщо поговорити про програму «Енергодім», там прописано, що як мінімум 20% має внести будинок, тобто ОСББ. Ще інших 10% може відшкодувати хтось інший. В нашому місті це взяла на себе Хмельницька міська рада. «Енергодім» – це програма Фонду енергоефективності України у нас в Україні. Ми зараз спробуємо зв'язатися з Юрієм Лагутко, регіональним консультантом програми Фонду ефективності України у Хмельницькій області. Є вже? Є, пане Юрій, на зв'язку. Мої вітання, пане Юрію. Так. Раді вас бачити. Доброго вечора всім. Скажіть, хто може розраховувати на отримання відшкодування від Фонду енергоефективності? Ну, на участь в програмі Фонду енергоефективності «Енергодім» можуть приймати участь тільки організовані співвласники багатоквартирних будинків, тобто ОСББ. І тільки ОСББ. А скільки заявок від цих організованих заявників вже на Хмельниччині отримав фонд? Взагалі і цього року? Так, дивіться, буквально вчора була подана перша заявка на участь в програмі Фонду енергоефективності «Енергодім». І ще 2 заявки, надіємося, до кінця тижня ми вже подамо. Тобто це ті ОСББ, де проведені загальні збори. І зараз вже підписи, практично зібрані підписи, оформляються документи просто. Яка процедура подачі заявки на участь у програмі «Енергодім»? Нагадайте нам. Ну, для участі в програмі підтримки енергомодернізації багатоквартирних будинків «Ці енергодім», що започатковано Фондом енергоефективності, є 2 пакети, пакет А і Б. Відповідно до них ОСББ повинно, перше, що вона повинна зробити, це вона замовити енергетичний аудит з виготовленням енергетичного сертифікату на будинок та отримати від енергоаудитора опис проекту з умовами виключення, де будуть відображені ті заходи, які необхідно реалізувати на даному будинку. І наступне, це нам необхідно провести загальні збори, на яких будуть затверджені ці заходи з енергоефективності, які запропонував нам енергоаудитор. І відповідно до запропонованих фондом пакетів А і Б вибрати той чи інший пакет. А ще скажіть, після того аудиту, коли було вже визначено, які роботи потрібно зробити, той, хто хоче скористатися цим фінансовою допомогою, повинен підписатися на всі оці роботи. Чи можна зробити якусь частину? Ну, дивіться, питання в тому, що ті роботи, які будуть прийняті загальними зборами, ті він повинен виконати всі. Проте оплата може бути часткова, вона може виконатися в 3 етапи. Ну, мається на увазі, грантова складова повертатися може бути в 3 частинах. Відповідно, ми можемо зробити інженерію, встановити тепловий пункт з погодним регулюванням і балансуванням. Це як перший етап.
На другий етап утеплити стіни, наприклад, тобто огороджуючі конструкції і отримати компенсацію. Ну і третє, наприклад, утеплити дах з частковим ремонтом даху і отримати компенсацію на нього. Пан Василь нам сказав, що ті, хто скористається, скажімо, програмою, стане учасником програми «Енергодім», в числі перших 500 отримують додатково 20% на вартості робіт та матеріалів на обрані заходи. А ще які є переваги тим, хто от прямо зараз подасть заяву? Ну да, тут на сьогоднішній день існує ще одна така вагома умова приєднання до програми «Енергодім». Вона буде діяти до кінця 2020 року. Тобто ті ОСББ, які приймуть участь у цій програмі, вони зможуть оплачувати лише 20% від вартості робіт і матеріалів. Ну, при узгодженні з виконавцем робіт, що він почекає верифікації, ну, тобто перевірки якості виконаних робіт, і, отримавши грант, розрахується з постачальником послуг, з надавачем послуг, або, ну, які виконають ці роботи. Це, в свою чергу, дає можливість ОСББ залучити менше кредитних коштів на виконання обраних енергоефективних заходів, а відповідно і платити менше по відсоткам. Дякую вам за роз'яснення, дякую за розмову. До побачення. Пане Василю, ну от там говорили, що визначається обсяги робіт, експертиза проводиться. Коли ця експертиза от уже проведена і треба робити якісь роботи, хто визначає етапність? Там у цій експертизі вже написано, що за чим робити? Ну, насправді так. Пересічні люди, послухавши зараз нашу розмову, мабуть, більшість подумає, на що воно мені треба, все дуже складно. І сам навіть про те от подумав. Давай. Але ну, не так все складно. От, саме основне, що треба створити ОСББ, якщо його немає, і якщо ви боїтеся, що ви створите ОСББ і ви пропадете, там ваш будинок розвалиться, ви можете створити юридичну особу ОСББ і далі перебувати на обслуговуванні управляючої компанії. Просто створити юридичну особу. А для чого це треба? Це вимоги фонду енергоефективності. Щоб... Тобто тільки має бути ОСББ. Щоб мати з ким укласти. Це бачення європейських інвесторів, які половину з тих коштів, які є в фонді енергоефективності, саме європейські інвестори внесли. Ви створили ОСББ, у вас є толковий голова ОСББ, без толкового голови ОСББ ніяк. Так? Це от саме основне, що має бути. Він приходить до нас в управління житлово-комунального господарства, а далі, по суті, ми його ведемо за руку. Ми кажемо все, що він має зробити. Як пройти той енергоаудит, хто його може пройти, як зробити проєкт, як пройти експертизу. Ми спільно з паном Юрієм, регіональним консультантом, допоможемо зробити абсолютно все. Має бути єдине, що зробити голова ОСББ, це провести якісні збори і допомогти переконати мешканців, що це треба їм. Далі ви говорили про черговість, так? Саме згідно того енергоаудиту, а це така комплексна перевірка будинку з фахівцями, які визначають, що з вашим будинком не так, і що йому треба зробити в першу чергу, для того, щоб ви досягнули максимальної економії тепла. Вони його визначають, визначають порядковість, і вже на зборах ви приймаєте рішення, чи ви робите все комплексно, чи ви робите спочатку перші найбільш потрібні роботи, а далі все інше. Суть в чому? ОСББ бере кредит на оцю величезну суму, яку потребує будинок 5 мільйонів, 10, 15, 3 мільйона. Все залежно від того, яка величина будинку, наскільки великий будинок, і які роботи ви хочете робити. Ви берете кредит, за ці кредитні гроші підрядна організація робить вам ті роботи. Відсотки частково відшкодовує Хмельницька міська рада, тобто величезна сума кредиту на будинок, який треба обслуговувати. Завдання – вибрати підрядну організацію, а підрядну організацію вибирає будинок ОСББ. Не Лягутко, не Новачок, не Семчишин. Люди самі собі вибирають, яка має відповідно ліцензію на виконання цих робіт.
найшвидше зробити роботу для того, щоб отримати відшкодування левої частки того кредиту з бюджету фонду енергоефективності, з бюджету Хмельницької міської ради. А далі та сума, яка залишиться, 20%, вибирати на 2 роки кредит, і поступово будинок ОСББшний виплачує його навіть зі своїх внесків. Просто внески мають бути не 2 гривні, а, до прикладу, там 4,50 чи 5 гривень. І мешканці мають зрозуміти, що будинок, ваш будинок, в якому ви маєте квартиру, після того, як виконані роботи з утеплення, навіть якщо йому 30 років і 50, він максимально набирає ріст ціни на квартиру, збільшується практично до новобудови, а то, можливо, і більше. Тому що старі будинки мають гарні прибудинкові території, великі, якісь дерева, а новобудова – це 80% забудованої території, все в плиці, купа машин і мікроскопічний дитячий майданчик. Тому, утепливши свій будинок, скориставшись зараз такою нагодою, завжди так не буде. Ви маєте комфортне житло і маєте набагато більш вартісне житло. Пані Раїсо, ви певний обсяг робіт вже зробили. Так. Вже, як говорив мешканець вашого будинку, вже відчули результат. Це вже все, чи ви ще щось плануєте зробити? Та ні, нас на сьогоднішній день ще нам потрібно зробити, встановити індивідуальний тепловий пункт для того, щоб зекономити тепло на вході в будинок і щоб мешканці менше платили за теплоносія. Де берете кошти на це? Будете брати? Кошти – це тільки потрібно, якщо скористатися такими програмами, які зараз передбачені для ОСББ, то можна дуже виграти, тому що 20% платити від суми – це ж не всю суму, яку треба погасити, ці всі витрати. Да. Пане Василю, я не просто так запитала за черговість і взагалі, що робити, от ті висновки експертів, які вони роблять, бо от деколи можна бачити на фасадах такі мозаїки, утеплюють. От хай це буде питання до вас обох, наскільки це ефективно, коли мозаїчно утеплений будинок? В переважній більшості європейських країн таке утеплення заборонено, в принципі, на рівні законодавства. У нас такого немає, на жаль. Таких заборон немає, і люди, по суті, більшість людей роблять це не просто так, вони рятуються, так? Особливо в панельних будинках, де оті шви, де затікає, цвіте. Але це рятування, воно має доволі таки оманливий характер, адже латкові ці утеплення зміщують точку роси в панельному будинку, а якщо він зміщується не так, як має бути, тобто забиратися повністю зі стої бетонної стіни, це дуже пагубно впливає на будинок. І не просто так в Європі його заборонили. Це не тільки зле естетично, це дуже зле і для самого конструктиву будинку. Але це є і перепоною для утеплення будинків, які хочуть утеплитися. Тому що частина людей каже, та, я утеплився, мені нічого не треба. Я витратив кошти. І знов треба здавати. Це зле, це недобре, з цим треба боротися. І це одна з найбільших перепон. Це мають боротись не міські чиновники, це мають боротися мешканці, які живуть в цьому будинку. У нас було таке, у нас були це латкове утеплення, і воно ніякого ефекту не давало для будинку, абсолютно. І дійсно були отакі проблеми, на які наголошує Василь Пилипович, тому що йшла руйнація будинку. От. А коли воно вже зроблено, дійсно, цей весь будинок, він всю шубу одівся, то є ефект, утримується тепло і менше використовується теплоносія. Це для карману кожного співвласника. Так, економія відчутно на комунальних платежах. Так. Ну, десь треба утеплити фасад, стіни, десь треба покрівлю відремонтувати. То вже після експертизи вирішуватимуть, що. Дякую вам за розмову. Сподіваюся, що наші глядачі, радіослухачі тепер більш конкретне уявлення мають про те, що таке енергоефективність і що таке співфінансування, і де можна взяти кошти для того, щоб зробити своє житло енергоефективним. Наш час в етері завершується. До зустрічі в наступній темі дня, уже завтра.
Бережіть себе. На все добре.